Не треба слів. Хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла. Сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло. Щастя з гострим болем. Мій біль бринить. Зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність. А може в цьому є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог.